3, 2, 1, 0. Слава Україні! Її шановним мешканцям та самовідданим захисникам! Обстановка у Південно-Бузькій операційній зоні залишається напруженою, але контрольованою. Окупаційні війська продовжують агітаційно-примусові заходи в рамках організації псевдореферендумів. Не маючи явки на виборчих дільницях, здійснюють подворові обходи, де колаборанти у супроводі озброєних військових закликають людей долучитися до голосування. Більшість населення уникає контакту з цими так званими мобільними пунктами голосування і не бажає брати участі в політичному фарсі. Підрозділи окупаційних військ намагаються залучити резерви та проводять заходи протидії силам оборони. Ракетно-артилерійським вогнем за підтримки тактичної та армійської авіації ворог намагається зупинити просування наших військ. Протягом бойового дня ворогом нанесено 4 авіаційних удари по позиціях наших військ вздовж лінії зіткнення. У відповідь нашу авіацію відпрацьовано 5 ударів по 2 ворожих системах протиповітряної оборони в Херсонському і Каховському районах, по 3 районах зосередження озброєння та техніки на Бориславщині. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали 266 вогневих завдань, в тому числі посиливши вогневий контроль в районі Каховської ГЕС, де окупанти намагаються налагоджувати переправи, та послабивши ворожу армію на 3 пункти управління підрозділами вздовж лінії фронту. Уражено місце розташування Росгвардії в Херсоні. Подавлений один із опорних пунктів противника в районі Давидова Броду. За підтвердженими результатами окупаційна армія скоротилась на 57 рашистів та 30 одиниць техніки, серед яких 2 гаубиці 100Б та ще одна 122-мм, самохідна артустановка «Гвоздіка» та самохідна гаубиця «Акація», реактивна система залпового вогню «Град», 2 командно-штабні машини та 19 одиниць іншої автобронетехніки. Ворог продовжує повітряну розвідку та спроби атак за допомогою безпілотних літальних апаратів. 2 розвідників типу «Орлан-10» знищено в Береславському районі на Херсонщині і в Баштанському на Миколаївщині. В сусідньому Миколаївському районі збито дрон «Камікадзе» «Шахід-136». Знищено 3 склади ворожих боєприпасів в Баштанському районі Миколаївщини, в Херсонському і Береславському на Херсонщині відповідно. На бойовому чергуванні у Чорному морі вздовж Кримського узбережжя перебуває 3 надводних і 1 підводний носії високоточної зброї з сумарним залпом 28 крилатих ракет морського базування «Калібр». Решта угрупування ворожого флоту в кількості 12 кораблів, як і раніше, маневрує у ракетно-безпечному районі, без спроб наближення до підконтрольного Україні узбережжя. Загроза ракетних ударів, атак дронами «Камікадзе» та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно. Якщо маєте можливість, залишайте окуповані території. Уникайте втягування окупантами в політичну аферу. Ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся з розумінням до обмежень у рамках воєнного стану. Дотримуйтеся рекомендацій і довіряйте силам оборони. Про підозрілі контакти, предмети, людей невідкладно інформуйте компетентні органи. Разом ми сильніші, і все в нас буде Україна, тому що ми варті перемоги.